Вечер на седьмом в прямом эфире. Здравствуйте, я Вячеслав Касим. И сегодня, 25 августа, в Одессе вступила в строй новая полиция. 400 полицейских приняли присягу на Европейской площади возле Дюка. Присягу у них принимал президент. В общем, было много всяких важных людей. О том, как будет работать эта новая полиция, поговорим с советником министра внутренних дел Заряном Шкиряком. Добрый вечер. Добрый вечер. Слава Украине. Героям слава. Мы сегодня, собственно, хотели пригласить в студию самих новых полицейских и начальника новоназначенного Одесского полицейского управления Богдана Федуна. Но нам было сказано, что им запретили на уровне Киева проводить любые брифинги, участвовать в общении с прессой и так далее и тому подобное. В министерстве что, не доверяют нашим полицейским? Вы знаете, ну, я думаю, что мы всем доверяем. Сьогодні питання полягає в тому, що в цей надзвичайно важливий для початку роботи патрульної поліції день командир підрозділу, власне, новий шеф Одеської патрульної поліції повинен знаходитись з особовим складом, давати останні інструктажі. В 10-й годині вони виходять на маршрути, і ці речі пов'язані виключно із тими речами, які мають відношення до безпосередньо організації початку роботи патрульної поліції. Ви ж розумієте, що це надзвичайно важливий етап, тим більше сьогодні перший день, який для і нас, і для одеситів є таким, ну, надзвичайно важливим фактором в початку цієї роботи. Богдан Федун – новий начальник Одеської поліції. Хто це? Ви знаєте, це більш ніж достойна кандидатура, і так склалося от життя цікаво, що за іронією долі, як і з сьогоднішнім шефом патрульної поліції України, виконуючим обов'язки, я маю на увазі керівника департаменту патрульної поліції Олександром Фацевичем, я з Богданом познайомився на війні в АТО, якраз під час звільнення Слов'янська і Дзержинська в минулому році. Це колишній боєць спецпідрозділу ГУБОС МВС України «Сокіл». Це справжній і мужній воїн, який пройшов через пекло антитерористичної операції. Це людина, яка невідмінно пройшла всі етапи, які передували проходженню в поліцію нову, в патрульну службу. Тому я переконаний, що це достатньо потужна постать, яка, ну, оцей новим подихом і новим баченням зможе наситити в тому числі і нову патрульну поліцію міста Одеса. Це хороша кандидатура. Давайте разберемся, чем все-таки новые полицейские отличаются от старых, потому что люди уже буквально сегодня вот ночью встретят их на улицах, там водители, я не знаю, люди, которые будут вызывать, наверное, милицию для разбора каких-то домашних бытовых конфликтов или какие-то более серьезные случаи. В общем, сегодня ночью люди с ними столкнутся. Чем эти полицейские по полномочиям, по их возможностям, по правам отличаются от старых милиционеров? Значит, первое, что я хочу сказать и заспокоить всех одесситов. Наши новые патрульные полицейские имеют все повноваження правоохоронців від права затримувати, зупиняти, проводити особистий досмотр, якщо це потрібно, а враховуючи ті події, які, на жаль, відбувалися в Одесі, до цього потрібно ставитись з розумінням, а також мають всі права, якими наділені правоохоронці, в рамках новоприйнятого і закону, і підписаного президента про національну поліцію. В тому числі це стосується і у разі неординарних ситуацій застосовувати зброю. Але я хочу заспокоїти одеситів також з тієї сторони, що в першу чергу сприймайте наших нових поліцейських як своїх друзів. Їхній обов'язок служити і захищати, а не карати і кришувати так, як це було раніше. І в цьому, напевно, сьогодні найголовніша їхня функція. І як бачимо, як показала робота поліцейських в місті Києві, яка сьогодні є вже таким достатньо серйозним і хорошим прикладом і для Львова, і для Києва. До речі, на секунду відволікуся, сьогодні у Львові нова поліція здійснила протягом ночі вже 11 затримань. Від хуліганки до інших злочинів. Тому добрий почин, і я переконаний в тому, що і одеська поліція буде працювати в тих самих рамках. Вони прийшли для того, щоб бути друзями одеситів. Тим, хто
є законослухняним громадянином і потребує допомоги, вони перші помічники і друзі. Тим, хто збирається порушувати закон, і з такими людьми вони будуть боротися жорстко і безкомпромісно. Ну, дивіться, якщо в них ті самі повноваження, ті самі права і ті самі обов'язки, що і у колишніх міліціонерів, то яка різниця? А різниця в тому, що з сьогоднішнього дня такий орган, на жаль, корумпований і дискредитований, як ГАІ в Одесі припиняє своє існування. Власне, ми повинні бути чесними перед людьми і сказати відверто. На жаль, одеська міліція далеко не еталон дотримання законності і правопорядку. На жаль, одеська міліція і міська, і обласна була довгий час, принаймні, і роками міліцією корумпованою, міліцією, яка здебільшого займалась кришуванням, а не знищенням і знешкодженням злочинців. Дякувати Богу, новопризначений керівник Одеської обласної міліції Гія Лорд Кіпанідзе достатньо серйозно взявся за роботу. Це нелегкий шлях, бо дуже важливим тут елементом є специфіка Одеси. Ви знаєте, в якійсь мірі це навіть і не Київ, і не Львів, якщо говорити про попередні місця. Одеса має свою специфіку історично. Тут настільки все переплетено, настільки люди звикли жити, скажімо так, канонами і правилами «рука руку миє», правилами і застосування телефонного права, так би мовити, демонстрування тих чи інших корочок. Так от я хочу запевнити, не пройде. Спробуйте дати нашому патрульному хабар, і я подивлюся. А якщо, не дай Господь, виявиться серед патрульних такий негідник, то повірте мені, він буде виявлений і відповідатиме по всій строгості закону. Тут дуже важливим елементом, ще раз наголошую те, і я думаю, що прийдеться нам зіштовхнутися з такими речами, коли наші вже нові поліцейські патрульні затримують пару-тройку таких от жирних, вибачте, одеських котів, перед якими тут звикли всі на цирлах ходити, і от тоді і посадять їх в буцигарню, або як мінімум затримують за ті чи за інші правопорушення. Я думаю, от тоді довіра буде вже більш серйозною. В цьому я не хочу все ідеалізувати і, знаєте, займатися шапкозакиданням, кричати, що не може бути якихось помилок. Помилки будуть, напевно. І в Києві вони були, і у Львові, мабуть, будуть. Напевно, будуть і в Одесі, бо існує ще людський фактор. Але повірте, що всі ці речі, ми формуємося в досить стислі терміни і в досить важкий період часу. У нас немає права зволікати. Всі помилки будемо надолужувати і працювати над ними в процесі роботи. І тому величезне прохання і до одеситів, і до гостей міста – допомагайте хлопцям і дівчатам, цим прекрасним людям, які обрали для себе таку нелегку на сьогоднішній день функцію і роботу нового патрульного. Вони зараз, особливо на першому етапі становлення, потребують вашої підтримки і допомоги. Переконаний, що спільними зусиллями ми почнемо ламати хребет оцій корупційній гідрі, яка, на жаль, до цього часу продовжує оповати Одесу. Ну, выглядят они действительно отлично, да, там форма красивая. Моя дочка сегодня, когда встретила одну из полицейских, которая ехала, видимо, туда вот на принятие присяги, это еще днем было, она закричала: «Ой, какая красивая тетя, я тоже вот все хочу в полицию». Но их готовили 3 месяца. Многие специалисты, которых я об этом спрашивал, говорят, что 3 месяца – это чрезвычайно мало для подготовки полицейского, что минимум полгода должно быть в таких условиях. Достаточно ли они сейчас готовы? Я с вами абсолютно погоджуюсь, але при цьому хочу зазначити досить важливу деталь. Знаєте, ми взагалі реформування проводимо в достатньо важкий період часу. У нас немає права зволікати, тому була підготовлена спеціальна прискорена програма підготовки. Їх готували достатньо серйозні інструктори і викладачі, наставники, в тому числі і іноземці.
І це зумовлено виключно тим, що ми переживаємо, на жаль, не найкращий час, знаходимося в стані війни з російським агресором. Я хочу нагадати, що, на жаль, ми продовжуємо перебувати в стані постійної терористичної загрози, і кому, як не одеситам, про це знати. Тому справді темпи крейсерські – це правда. І ми розуміємо, наскільки їм було важко пройти оцей, за цих 3 місяці, фактично те, що має проходити поліцейський, як ви сказали, за півроку. Але сьогодні, на жаль, це реалії, від яких ми нікуди не можемо дітися. І наша головна задача сьогодні – запустити ту програму, яка дасть змогу в майбутньому, вже буквально через кілька місяців, оновити всю нашу поліцію і раз і назавжди попрощатися із пережитком, совковим пережитком, пережитком тоталітарної системи, такої і корумпованої, такої, як міліція. Переконаний, що нам це вдасться. В Одесі закон о національній поліції вступив в силу 20 августа. Ну так, собственно, самим законом було предусмотрено. Тобто 5 днів назад. І зараз у нас получается переходный период, как бы, потому что у нас одновременно действует и новая полиция, и старая милиция, и ГАИ, и ППС. Как долго это продлится, и как это вообще будет, как они будут работать вот одновременно? Вы знаете, працювати зараз будуть нормально. Єдине, безперечно, що не виключені, скажімо так, певні форми саботажу з боку нині діючих представників міліції. Оскільки є певні, скажімо так, обмеження у поліцейських, ну, я маю на увазі, в першу чергу, все одно при затриманні вони будуть відвозити у райвідділки, якщо людину потрібно закривати, в першу чергу, я маю на увазі, закривати за ті чи за інші правопорушення або злочини до рішення суду, якщо вже справа доходить до цього. Певні форми саботажу не виключені, і це було в Києві. Міністр досить жорстко за ці речі карав тих, хто приймав цьому участь і хто заважав встановленню патрульної поліції. Ми цього не затриманого в участок, потім виявляється, що він чийсь друг, сват, брат, або, як було у нас, скажімо, в одному з райвідділків, виявився працівником цього райвідділу. От, і, звичайно, його там через 15 хвилин відпускали. Були покарані винні. У нас, ви знаєте, і тут абсолютно наша чітка позиція, і в першу чергу міністра внутрішніх справ. Ті, хто будуть думати старими нормами, можуть прощатися з роботою в міліції, вже в майбутній поліції. Тому тут, в принципі, немає жодних якихось перепон. Головне, щоб було розуміння у тих міліціонерів нинішніх, які мають бажання продовжити службу. А як показує практика, повірте, відсів буде достатньо серйозний, бо, на жаль, в силу певних обставин не всі нинішні міліціонери, які звикли жити за канонами можливості включення в певні корупційні схеми від маленької до великої, а особливо, ще раз кажу, враховуючи специфіку Одеси, будуть готові працювати у новій поліції. Тому закон передбачає цей перехідний етап. Всі ті, хто в погонах, умовно кажучи, і сьогодні виконують функції міліцейські, мається на увазі оперативні служби, мається на увазі різні служби по напрямкам, такі як боротьба з економічними злочинами, слідчі органи управління внутрішніх справ, будуть мати можливість щодо переатестації і можливість працювати вже в оновленій поліції. Через 2 місяці міліціонерів не буде. Це буде не тільки, ну, тобто по закінченню терміну 3-місячного, не буде не тільки поняття міліціонер, це буде і нова форма, і, звичайно, нове функціональне навантаження з урахуванням прагнення до більш ефективного виконання поставлених задач. В першу чергу, звичайно, мова повинна йти і буде йти як про достатньо серйозний соціальний пакет кожного працівника нової поліції, так і, безперечно, високу заробітну платню. Ну, ви знаєте, бюджет на наступний рік зараз формується, і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який є ініціатором цієї реформи, яка, до речі, я хочу наголосити,
сьогодні вже стала реалією. Це, звичайно, тільки початок, це тільки перший крок. Але патрульна поліція – це вже те, що сьогодні можна не тільки побачити, а й відчути, до чого можна доторкнутися. І це дуже серйозний поштовх на майбутнє. Наступний Дніпропетровськ, Хмельницьк, Харків. Я думаю, що найближчі роки ми зможемо достатньо серйозні зробити зміни в правоохоронній системі. Але тут мова йде про справді формування бюджету вже на наступний рік з урахуванням вступу закону в силу. Тобто буде створений, як ви знаєте, національна поліція. Тобто це ті, хто сьогодні є міліціонерами, умовно кажучи, відійдуть в національну поліцію. Буде призначений керівник національної поліції. І з того моменту вже почнуться більш, скажімо так, більш швидкі кроки щодо формування вертикалі роботи національної поліції. Тому переконаний, що буде достойна заробітна платня. Ну, що стосується патрульних поліцейських, ви знаєте, від 8 тисяч і вище, залежно від 8 тисяч гривень, залежно від посади, залежно від функціональних навантажень і таке більше. Але я думаю, що і в подальшому ця заробітна платня буде підвищуватися. Патрульна поліція – це как бы, та частина МВД, з якою люди мають ежедневно. Тобто ГАІ і ППС, ну, ГАІ – це нарушення на дорогах, ППС – нарушення на вулицях. І от патрульна поліція, яка заміняє ГАІ і ППС, це те, з чим люди мають кожен день в лице МВД. Правильно ли я вас зрозумів, що в поліцію превратиться взагалі все МВД? Не все МВД, ні. Неправильно зрозуміли. Міністерство внутрішніх справ залишається Міністерством внутрішніх справ, бо, як ви знаєте, сьогодні до Міністерства внутрішніх справ і ми є кураторами і Державної прикордонної служби, і Державної служби з надзвичайних ситуацій, і Державної міграційної служби, і ось такою самою, таким самим окремим органом державної влади буде Національна поліція, яка, звичайно, буде мати всі ті підрозділи, які сьогодні, а Міністерство внутрішніх справ і міністр буде здійснювати вже безпосереднє кураторство, і буде міністр буде політичною фігурою, яка буде здійснювати... І як скоро, от конкретно у нас в Одесі, появиться поліція вмісто міліції повністю? А вона буде так само, як і в усій Україні. Перехідний період 3 місяці. Зараз якраз у тих міліціонерів, які ще думають, є можливість визначатися, є можливість приймати рішення і проходити переатестацію, і в майбутньому вони зможуть, ті, хто достойний, ті, хто не помічений в якихось корупційних діяннях або інших неподобствах, будуть працювати. Але ще раз хочу сказати і наголосити. Все-таки є величезне бажання оновлення от, правоохоронної системи. Коли я кажу про оновлення, я говорю в першу чергу за свіжу, молоду кров от таких от юнаків і дівчат, які сьогодні вже демонструють оце прагнення служити народу. Служити, ще раз кажу, народу України. Серед тих от 400 чоловік, які сьогодні прийняли присягу, скільки бувших міліціонерів? Ну, не бувших, а не діючі поліцейські. Скільки з них служили раніше в міліції? Ну, в Одесі жодного, якщо не вважати і не згадати Богдана Федуна, який був колишнім правоохоронцем, зокрема, був бійцем спецпідрозділу «Сокіл». Тобто угу. Всі вони абсолютно нові люди? Так, вони нові люди. Хорошо, давайте теперь вот технически, с такой бытовой точки зрения. Какой будет у них алгоритм патрулирования? Например, на дорогах они точно так же, как наши гаишники, будут сидеть в засадах или будут двигаться? Засады... И наоборот, вот как они будут патрулировать улицы? Мені часто задаються. Ви, значит, патруль буде двох видів. Буде піший патруль і буде патруль автомобільний. Так. Тому, звичайно, тут буде поєднання тих і інших функцій. Піший патруль буде патрулювати ті вулиці, буде патрулювати місця загального скупчення людей і небезпечні якісь зони, якщо такі є, мається на увазі, можливо, зони підвищеного ризику, там, де можливі якісь хуліганські дії або таке інше. І, звичайно, патрульна поліція, яка буде здійснювати об'їзди територій, в тому числі контролювати дотримання правил дорожнього руху, звичайно, враховуючи
тому числі і проведення тих чи інших спецоперацій, які достатньо часто бувають в Одесі у зв'язку з тими подіями, про які ми всі знаємо, будуть долучатись до цих процесів. І це буде, звичайно, вже визначатись безпосередньо керівником обласної міської міліції, поліції в майбутньому, і безперечно координуватися спільно з шефом поліції патрульної. Тому тут от таке от поєднання буде функцій, але ще раз хочу наголосити на тому, що сьогоднішнього дня ГАІ в місті Одеса практично припинило існування, і фактично от в області вони ще будуть зберігатися до тих пір, поки ми не запустимо новий етап патрульної поліції, дорожню поліцію, яка буде безпосередньо займатися патрулюванням і організацією дотримання правопорядку на трасах. От зараз у нас, ви знаєте, перший етап Київ-Житомир траса ми будемо відпрацьовувати. І далі потихеньку ми будемо вже запускатися і на інші території України. Це дуже складний процес, але ми його пройдемо. Тобто зона відповідальності Одеської поліції зараз – це адміністративна границя Одеси? Місто Одеса, так. А в області у нас все ще стара добра міліція? Поки що буде зберігатися. Ну, міліція взагалі зараз зберігається. Ми ж не можемо просто так, скажімо, порубати. Тому що я вам хочу сказати, що не дивлячись на ті негативні явища, які, на жаль, існували і існують в міліції. Знаєте, для багатьох же сьогодні міліціонерів, які все-таки вирішили, що їм далі ця служба не потрібна, ці останні місяці, так як право, знаєте, «последнього удара», якщо так в кавичках назовемо, і вони намагаються зараз десь щось і підкришанути, десь і, як то кажуть, по-легкому деньжат зробити. Але я думаю, що все це скоро кане в літу, а ми все-таки будемо працювати з тими людьми, їх буде менше, але вони будуть, напевно, менше, але вони будуть значно ефективніше. Це саме стосується, до речі, і спеціальних підрозділів, і таке інше. Тому тут мова йде сьогодні про поетапний перехід від, скажімо, старої міліції до нової поліції. От перша ластівка – це те, що сьогодні одесити побачать, це вже патрульна поліція на дорогах і на вулицях міста Одеси. Далі буде йти вже поступово і рухатись далі. Враховуючи те, що сьогодні і Михайло Саакашвілі, і Гія Лорд-Кіпанідзе, і, звичайно, міністр внутрішніх справ і президент України налаштовані достатньо серйозно працювати і змінювати ситуацію в Одесі і в Одеській області, переконаний в тому, що тут все це не забариться. Відбудуться чистки відповідні, безперечно, і ми на цьому наголошуємо. Достатньо велика кількість людей не зможе працювати, вони в новій поліції, але, власне, ми знали, на що йшли, і сьогодні цього очікує від нас український народ, тому зупинятися ніхто не буде. А хто думає, що, скажімо так, що все це балачки, може відповідально сказати, не дождетесь, все у нас вийде. Ну, собственно, полицейские одесситы смогут увидеть на улицах уже сегодня ночью. Я бы задал вам еще с полдюжины вопросов с удовольствием, но, к сожалению, времени у нас совсем не осталось. Впереди новости. Новости – это святое, их переносить нельзя. Спасибо, что пришли к нам сегодня. Напоминаю, в студии у нас был Зорян Шкиряк, советник министра внутренних дел Украины. Дякую. Счастливо.